У Дніпрі від сьогодні закрили для відвідування парки, сквери, пляжі та геть усі зелені зони. Усе, кажуть місцеві можновладці, аби уникнути скупчення людей і розірвати ланцюг поширення коронавірусу. Аби містяни, бува, не надумали порушувати заборони, за усім пильно слідкують поліцейські патрулі. Як сприйняли новацію дніпряни і чи є ті, хто потрапив під санкції, Ольга Павловська готова розповідати просто вже. Не під замком, а за стрічками. Відсьогодні усі парки Дніпра. Заборона на вхід діє з 9 ранку. На алеях порожньо, лише поодинокі правоохоронці. Та цвірінькання пташок переривають прокльони. Це обурені містяни, які вимагають прогулянок. Ви сповняєте прикази дьявола? Нецензурна лайка на поліцейських не подіяла. Разом із Національною гвардією шукають по парках тих, хто знайшов обхідні доріжки. Якщо хто заходить, предупреждаємо, люди покидають парк. Всі люди відносяться з абсолютним розумінням. Нелегко батькам малюків. Кажуть, складно пояснити дітям, чому не можна на гойдалки. Звісно, проситься. Нічого трудно, але ми справимося. Є правила, треба їх соблюдати. Подишали немножко, їдемо домой. Із мовляннями прориваються у парки люди, яким треба на роботу, а парком шлях коротший. А за бігунами контролери просто не встигають. Горелектросеть, аварійні роботи, пожалуйста, ну дійсно треба. Там ну не то, що все горить, ну робити потрібно. Я бігом пробігу здесь і все. Адекватних більше, ніж неадекватних. Понимають, некоторые разворачиваются, уходять. А є, попадаться, знаєте, сім'ї не без уродів. Для тих, хто справді поспішає на роботу, у закритих парках облаштовують транзитні маршрути. Сотрудники патрульної поліції, сотрудники муніципальної варти самостійно зможуть определяти. Тобто, я впевнений, вони поймуть, либо чоловік дійсно йде на роботу, либо він вальяжно прогулюється зі своєю сім'єю. Заборону входу до зон відпочинку міська комісія ухвалила 3 дні тому, бо заклики дотримуватися карантину не діяли, пояснюють у мерії. Люди масово гуляли, влаштовували пікніки, а на дитячих майданчиках були натовпи. Ні, туди, вона знає, і все время йде туди, ну. Навіть собачникам спочатку не дозволяли вхід. Тепер обіцяють пропускати. Та лише наодинці з 4 лапим. Побігати, звісно, собачка хоче. Як-то викручуємося, а що робити? Хочеться, щоб життя продовжувалося. Втім, новим заборонам заважає рекордна набережна. Вона найдовша в Європі і відкрита для прогулянок. Бо ж перекрити 23 кілометри неможливо. Вроді зелена зона, ну можна на велосипеді проїхати. Порушникам нових карантинних обмежень загрожує штраф від 17 тисяч гривень, але наразі жодного покараного. У перший день заборони поліція обмежується роз'яснювальною бесідою. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Спецкор 2+2.